Я мав сьогодні розмови із відповідними органами в Міністерстві фінансів, з Державним казначейством. Ви говорили про АТ. Да, про АТ, ну, звичайно, я ж з якого приводу? З вашого приводу телефонував. Можу вам сказати, що якщо ми говоримо зараз про керівника Державного казначейства Тетяну Слюс, я її давно знаю. Це є патріотична людина, вона є дійсно професіоналом. І вона працює так, як слід працювати керівнику Державного казначейства. І вона з радістю готова знайти, причому відразу вона до цього була готова, знайти можливість, щоб провести нараду, викликати всіх своїх працівників, які не виконують ті речі, про які йде мова. Туди мають бути запрошені народні депутати, представники вашого телеканалу, керівництво, і знайти шлях, як це вирішити. Є, безумовно, що закон і певні процедури, зокрема закон про публічні закупівлі. Ви знаєте, що в нас, на жаль, система достатньо забюрократизована, і вона таким чином виписана, що дуже часто ти не можеш будь-що зробити кроку, аби не зробити якесь там порушення. Це все ті бар'єри, які треба насправді знімати. А от що стосується цієї ситуації, я взагалі, наприклад, прихильник того, що, розуміючи загрози, які сьогодні стоять перед Україною, і питання інформаційної безпеки, яку нам треба забезпечувати, має бути прийнято спеціальне рішення, яке буде стосуватися конкретного телеканалу або програми, яка буде стосуватися кримсько-татарського телебачення. І якщо в цю програму заявлять своє бажання брати кілька учасників, які будуть робити контент і будуть робити продукт, який можна буде транслювати в Крим, будь ласка, я тільки буду за. Але для цього має бути, очевидно, на мою думку, має бути спеціальний закон, спеціальною бюджетною програмою. Тоді не виникатиме жодних питань. Це, звичайно, час. Зараз часу немає, тому що вам треба виходити в ефір. Будемо намагатися зробити все в робочому режимі.